обращения преподавали на украинском языке, вот в этом вопросе тоже было не рекомендация исправить положение. Российская Федерация отреагировала традиционным способом, сказала, что это неправильно, что у них все там хорошо. И в то же время они начали, по имеющейся у нас информации, рассматривать способы, как бы вроде бы и удовлетворить решение Международного суда, и в то же время ничего не сделать. В частности, по отношению к Меджлису, они думают, они запрашивают Москву, а нельзя ли создать какую-то организацию, которая называлась бы Меджлис крымско-татарского народа, и тем самым, дескать, заявить о том, что они выполнили решение Международного суда. Вот такая ситуация. Что касается арестов, судов, обысков, то они сейчас стали традиционным таким явлением, уже будничным. Люди совершенно не причастные даже ни к чему, они смотрят на часы, если уже 9 часов, ну, говорят, наверное, сегодня уже не придут с обыском. То есть люди уже, причем, ну, понятное дело, активисты, они ждут каждый день, но даже рядовые люди уже, ну, они не защищены. Они знают, что к любому могут зайти с обыском, переломать все, там, унизить людей, вот таким образом уйти. Вы знаете, в советское время тоже проводились обыски. И у меня было, например, более десятка обысков, но совершенно по-другому. Вот приходили, давали там, показывали санкцию прокурора или суда, говорили, что у нас имеется информация о том, что у вас антисоветская литература, просим выдать добровольно, иначе будем проводить обыск. Ну, правда, даже если что-то выдашь, все равно проводили обыск. Но такова была процедура. А сейчас такого нет. Никаких санкций. Окружают дом. Все люди в масках врываются. Даже если двери открыты, предпочитают ее выломать или даже перепрыгивать через забор. Всех на пол, скручивают руки и начинают все громить, что там в доме есть, разбрасывать. Основные мотивы: ищут якобы оружие и нелегальную литературу, запрещенную литературу. С оружием вроде бы понятно, а вот запрещенная литература уже для Украины совсем непонятный термин, у нас потому что ничего не запрещалось, а у них огромный перечень на несколько тысяч названий разных книг, изданий, которые, оказывается, нельзя читать, и хранение которых является преступлением. Причем люди, которые проводят обыски, сами не знают, чего ищут. Разумеется, они не помнят, у кого что запрещено и что не запрещено. Они забирают все, что непонятно, то есть не по-русски написано, в том числе и Коран или еще что такое, что, ну, потому что непонятно. Забирают обязательно содержимое компьютеров, эти базовые, иногда сами компьютеры, телефоны, и потом, как правило, не возвращают. В последнее время участились даже факты мародерства. После обысков люди обнаружили, что исчезли какие-то ценности, какие-то деньги. Вот примерно вот такая ситуация. Что касается возможности освобождения. Вы знаете, 25 октября были двое освобождены наших, два заместителя председателя Меджлиса Ахтем Чийгоз и Ильми Умеров. Было много разговоров, что якобы вот начинается какая-то либерализация. Вот, Путин сделал гуманный шаг, а на самом деле оказалось совершенно другое. Этих людей Эрдоган обменял на двух бандитов, которые убили редактора сайта «Кавказ-центр», Султан Гиреев, по-моему, его фамилия. А после этого, через несколько дней, арестовали еще 4 крымских татар. Причем при этом одна женщина была попросту убита. Все вот эти, конечно, преступления надо будут фиксироваться. В конечном счете, конечно, это все расплата за все эти преступления, видимо, будет после деоккупации, но тем не менее, вот эти действия, они направлены, это довольно правильный шаг в деле деоккупации Крыма. Наша стратегия деоккупации – это мирная, дипломатическая, по крайней мере, на нынешний этап. И вот это очень существенный фронт нашей борьбы за деоккупацию Крыма.
Если говорить о формах, возможностях защиты прав людей в оккупированной территории, я однозначно могу сказать, что это невозможно. Пока там существуют оккупации, никакие меры не могут защитить права людей. Вчера мы на эту тему разговаривали с Верховным комиссаром по делам национальности ОБСЕ. Тоже говорили о том, что можно сделать для того, чтобы хоть как-то защитить права людей. Оказывается, практически невозможно. Во-первых, Россия не позволяет независимым каким-то международным организациям посещать Крым. Она разрешает только тем организациям, с которыми есть договоренность, что они напишут нужные для России заключения. Не разрешает постоянное пребывание там офисов международных организаций, в том числе ОБСЕ, Верховного комиссариата по делам национальности ОБСЕ. И если пропускает какие-то делегации, то только в нарушении украинского законодательства, то есть через Москву. Поэтому еще раз хочу подчеркнуть, что люди там находятся в отчаянии и ждут от нас каких-либо действий, которые дали бы хотя бы моральное удовлетворение, что что-то кто-то делает в их защиту их прав. Дякую. З вашого дозволу, буквально два речення підсумкових. Загальна картина того, що відбувається з правами людини в окупованому Криму, зрозуміла. Це тотальне порушення прав і українців, і кримських татар, будь-кого, хто не визнає окупаційні влади і імперські плани Москви. З іншого боку, наша відповідь має ґрунтуватися на дипломатичній та економічному тиску, спираючись на українське та міжнародне право. В цьому контексті союз кримських політиків, яким є, безумовно, Мустафа Джемілєв, Кримської прокуратури та українських правозахисних організацій є потужною відповіддю на масове порушення прав людини в окупованому Криму. Дозволю собі від імені усіх, хто співпрацює з Кримською прокуратурою в цьому питанні, сказати, що ні один, навіть маленький народ, що опирається на солідарність інших народів, що опирається на міжнародне право, не може не виграти. Так говорить історія. Жодна імперія не є вічною. Безумовно, ми б хотіли би бути в українському Криму. Але це настане. І чим краще буде робота Кримської прокуратури, правозахисних організацій, українських політиків, міжнародної спільноти, тим швидше цей процес має відбутися. Принаймні, ми будемо робити для цього все можливе. Дякую. Якщо є запитання, ми будемо відповідати. Прошу. Тільки, якщо можна, називайте, до кого ставиться питання. Дякую. Але вчора Генпрокуратура програла, можна так сказати, одразу дві справи в судах. Перше, це суд відпустив програму Саакашвілі. Друге, суд виправдав скандального ректора Мельника. На вашу думку, чому так погано працює прокуратура і не доводить справи до кінця? І що далі буде робити з паном Саакашвілі? Як далі ця справа проходитиме? І інше питання щодо ситуації в міграційній службі, та що була з НАБУ, чи Генпрокуратура буде розслідувати цю справу, адже ви особисто заявляли, що Фімахова не янгол, і в її розмовах є ознаки корупції. Дякую. Я дуже шкодую, що 24 канал взагалі не цікавить ситуація в Криму. Перед вами сидять люди, які зібрали прес-брифінг саме на цю тему. З вашого дозволу, всі наступні запитання не по темі ми відкладемо на наступній прес-конференції. Але щоб у 24 каналу, якого цікавить виключно ці озвучені теми, а не кримська ситуація, або ситуація з правами людини на окупованих територіях, щоб ви не думали, що я чогось боюся, то я відповім. Вчора дійсно був судний день. Вчора в одному з київських судів заслуховували важливих свідків у справі державної зради Януковича. В іншому київському суді продовжувався розгляд документів, що мають привести до рішення суду про надання дозволу на заочне засудження Януковича, Захарченка
та Якименка, СБУ, господи. Захарченко. Это МВД. Якименка, правильно. Януковича, Захарченка і Якименка по підозрі про надання наказу розстріляти мирних демонстрантів на Майдані. Ще в одному суді на Луганщині заслуховували свідків у справі про державну зраду Єфремова. Ще в одному суді на Донеччині засудили до 15 років з конфіскацією одного з бойовиків ДНР, який, очевидно, може бути обміняний на наших військових полонених. Ще в одному суді на Київщині суд не визнав вини одіозного ректора Мельника, який за показами свідків, за рішенням Вищого господарського суду незаконно відчужив 4 тисячі квадратних метрів приміщень, що належать вищому навчальному закладу, на користь своєї дружини. Ще в одному суді суд не підтримав клопотання прокуратури про запобіжний захід у вигляді домашнього арешту людині, котра відмовляється співпрацювати із слідством і обґрунтовано, документально підозрюється в співпраці з членами злочинної організації Януковича Корченка, та права рука якого знаходиться під арештом, маю на увазі Северіон Донгадзе, і зафіксований на отриманні сотень тисяч доларів та євро для організації перевороту в Києві. Звичайно, легкою, спокусливою темою можна було б поговорити про поганих суддів. Це дуже модно використовувати політиками. Але я Генеральний прокурор України. Тим більше говорю це з вами сьогодні, в День захисту прав людини. І тому я не маю права ставити під сумнів основи будь-якої держави, якою є закон, рівний для всіх. Тому я не згоден з рішенням і по Саакашвілі, і по Мельнику. Вважаю, що ми надали достатньо доказів необхідності прийняття в одному рішенні арешту домашнього, в іншому випадку засудження за корупцію та розкрадання державного майна. Хочу звернути увагу, що в обох випадках йдеться про двох дуже різних людей. Пан Мельник – колишній активіст партії регіонів, якого я неодноразово в бутність політиком різко критикував. Пан Саакашвілі – мій колишній колега, з яким ми спільно бачили майбутнє і в Грузії, і в Україні. І стояли на двох майданах. Тим не менше, моє особисте ставлення до того чи іншого особи не повинно відігравати жодної ролі. Закон один для всіх. Обоє вони, з моєї точки зору, перейшли червону лінію. Один розкрадав державу, інший брав кошти у злочинної організації, яка розікрала, підозрюється в розкраданні особливо крупних розмірах, і використав ці кошти на організацію повалення влади. Неконституційний спосіб. Думаю, що держава, яка не вміє захищати себе, приречена на зовнішні атаки і стоїть перед сумною перспективою. Я захищав і буду захищати свою державу. На будь-яких посадах, на посаді генпрокурора в першу чергу. Що буде далі? Далі буде апеляційні суди. Ми впевнені, що в апеляції ми наведемо достатні докази і щодо Мельника, бо, ще раз хочу сказати, до Вищого господарського суда ми провели рішення, попри дуже серйозний політичний тиск на суд, про те, що майно університету незаконно відчужене і зараз воно повернуто університету. Це практичне визнання того, що дії по його відчуженні були незаконними. Також у матеріалах справи є докази того, що особисто Мельник давав вказівки своїм підлеглим про вчинення незаконних дій щодо цього майна. Да, я розумію, що Ірпінський суд не побачив цих доказів. Будемо робити все, щоб апеляційний суд, а можливо і Вищий суд, а можливо і Верховний суд, уже новий, побачив ці докази і відновив справедливість та законність. Те саме стосується і ситуації Саакашвілі. Ніяких істерик, ніяких криків не буде.
Я не знаю, правда, як сам Саакашвілі буде тепер пояснювати наявність тоталітарного режиму і повну підпорядкованість банкові, як він стверджує, усього державного та судового апарату. Якось воно не стикується з його заявами про диктатуру. Але тим не менше, ми живемо в демократії, наявність якої так різко відкидає пан Саакашвілі. І я буду робити все, щоб це була демократія, навіть якщо вона, її рішення не співпадають із клопотаннями Генпрокуратури. Тільки цей шлях може привести країну до процвітання, законності і захисту прав людини. Така моя, вибачте, довга, але ґрунтовна відповідь. Прошу по темі. Ситуація з діяльністю Національного антикорупційного бюро також є достатньо зрозумілою. Я один із авторів базових законів, на підставі яких функціонує це агентство. Як колишній міністр внутрішніх справ категорично стверджую, діяльність НАБУ потрібна як окремий, незалежний, неполітизований орган. Пам'ятаю, коли я був міністром внутрішніх справ, до мене приходив той самий Борис Індиченко, котрого я назначив начальником управління спецоперацій, а тепер він очолює другий підрозділ детективів під прикриттям. І ми з ними реалізовували декілька дуже важливих справ по впровадженню в організоване злочинне групування. Ті, які торгували наркотиками, ті, які торгували людьми, ті, які викрадали знамениту картину Караваджо з Одеського музею і багато інших. Але я його міг прийняти раз в місяць. Загальна поточні 500 000 справ МВС не дозволяли це робити частіше. І ще тоді, я казав, необхіден окремий орган, який буде впроваджуватися в високопоставлені або високоорганізовані злочинні групування для фіксації корупції. Тому НАБУ, як окремий самостійний неполітизований орган, надзвичайно потрібен країні. Друге питання. Чи може він при цьому порушувати закон? Ні, глибоко переконаний, що не можна боротися із злочинністю, порушуючи закон. Це рано чи пізно призведе до ще більших порушень законності і прав громадян. Сумна історія ВЧК КГБ нас цьому вже навчила. Тому всі правоохоронні органи мають слідувати букві і духу закону. Я ніколи не робив секрету з того, що ми виявляємо зрадників, порушників закону в рядах ГПУ, в рядах МВС, в рядах СБУ. Зараз ми бачимо ознаки порушення закону, а саме провокування хабаря з боку окремих детективів НАБУ. І це є робочий момент. Ми будемо вести слідство в закритому режимі, бо я вже отримав папір про те, що ці працівники НАБУ є негласними штатними працівниками. Тим не менше, у нас є цілий перелік питань до законності їх функціонування. Перше. Якщо це негласний працівник, то він тим не менше має набиратися, як написано в законі про відкритому конкурсі. Розумію абсурдність цієї норми. Обирати Штірліца на відкритому конкурсі, напевно, було б безглуздо. Але тоді треба міняти закон, але не порушувати його. Підкреслюю, закон може бути змінений в інтерес ефективності НАБУ, але не можна заради ефективності НАБУ порушувати діючий закон. Позиція друга. У мене відповідь з СБУ про те, що ці два детектива не були допущені до держтаємниці. Що з цим робити? Це категорично заборонено, це кримінальна відповідальність до 3 років. У мене також відповідь СБУ про те, що вся знайдена прослуховуюча апаратура не стояла на обліки в СБУ, що також є кримінальним порушенням і передбачено відповідно позбавлення волі. І ряд інших речей, про які я зараз не хочу вдаватися, я взагалі не прихильний публічних розбірок і завжди пропонував пану Ситнику в закритому режимі знайти вихід з ситуації задля спільної і ефективної роботи, а не галасних обвинувачень про те, що всі заважають йому. Впевнений, що й зараз є можливість припинити публічне обвинувачення, сісти за стіл і напрацювати план відновлення законності в діяльності НАБУ. Одним із елементів такого плану буде внесення на цьому тижні проєктів змін до закону, яку знімуть проблему найму негласних штатних працівників, а також подання ними декларації. Зверну увагу, що негласні працівники НАБУ взагалі не подали декларації. Це також кримінальна відповідальність. Тому я з висоти свого життєвого і професійного досвіду спокійно ставлюся до дитячої хвороби росту, коли комусь всі заважають. Але
обов'язок керівника брати відповідальність на себе. Думаю, що цей момент прийде. А зрештою, суспільству важливо результати, а не піар. І результати на сьогоднішній день в спільній роботі є кращими, ніж в роботі, коли винні всі навколо, крім одного найкращого органу. Я за те, щоб вся правоохоронна система працювала на базі закону задля суспільного інтересу. І це буде зроблено. Надіюся, що при співпраці так буде краще для всіх сторін. Дякую. Да, і по Примахові все дуже також просто. Є підстави її притягувати до відповідальності. Вперед. Тільки є одна проблема. Щодо неї не було навіть порушено кримінальне провадження. Все, про що говорять про її ймовірну корупцію, було зафіксовано в рамках оперативно-розшукової справи. Якщо спеціалізований антикорупційний прокурор пан Холодницький вбачає можливість її притягнення, я буду його підтримувати. Якщо ні, треба припинити недоведені обвинувачення. От і все. Там Дякую. Перш за все, я говорив про 4 тисячі українських підприємств. Вони не враховують, безумовно, державний житловий фонд або інші окремі державні об'єкти, які належали підприємствам на материковій частині України. Ще раз хочу сказати, що збитки державі України від окупації Криму, економічні збитки, гільдія оцінювачів України оцінила в понад 1 трильйон гривень. По кожному із цих об'єктів, державному чи приватному, і українське, і міжнародне право дозволяє розпочинати процеси по їхньому поверненню або відповідних економічним санкціям. І саме цим зараз ми починаємо займатися. Як ви розумієте, неможливо відразу зібрати 4 тисячі або 5 тисяч, або 20 тисяч кримінальних проваджень, так званих кейсів. Тому ми робимо зараз пілотні проекти по захисту декількох державних об'єктів, закладання повноважених власників у вигляді міністерств або відомств, і також 10 приватних підприємств. Відповідні провадження зареєстровано Кримською прокуратурою, і відповідне подання до Міжнародного кримінального суду подано саме по цих пілотних проєктах. Пан Мамедов, пан Павліченко та їхні колеги, підлеглі відповідної колеги, будуть співпрацювати як в рамках національного процесу, так і в рамках ймовірного міжнародного процесу з Міжнародним кримінальним судом. Успіх хоча б однієї справи в МКС означатиме початок масового дій за аналогією, за прецедентом. Так само в Україні важливо зробити перший результат, який стане через деякий час судовою практикою. Ми цим займаємося. Сьогодні ми оголошуємо про початок саме такої роботи по захисту економічних прав держави та приватних власників на тимчасово окупованих територіях. Точно так же, як раніше, ми оголошували про початок переслідування зрадників на території Криму з числа державних службовців, суддів та правоохоронців. Тут також є особливості міжнародного права. Недостатньо лише самого факту переходу, наприклад, судді під двоголового орла. Необхідно зафіксувати, що при цьому цей держслужбовець, суддя або правоохоронець порушує права людини на тимчасовій території і сприяє в цьому окупантам. Такі провадження в нас є. Вони зараз проходять стан досудового слідства, а декілька з них вже передані до судів. Це також ще один напрямок. І третій напрямок – це, і, до речі, він може, звичайно, бути як заочне засудження. Безумовно, це
менше, ніж те, що ми могли би зробити у випадку деокупації, але тим не менше ми цією дорогою також йдемо. І третє – це виключна співпраця з МКСом, там, де Україна не може самостійно в рамках свого законодавства притягнути до відповідальності. Йдеться про воєнні злочини, скоєні вищим керівництвом Російської Федерації. Це стосується як ситуації з розв'язання агресивної війни на частині Донецької і Луганської області, так і воєнних злочинів в ході окупації. Про це вам сьогодні казали і шановні Джемільов, і Мемедов, і Павліченко. Йдеться про примусову депортацію з Криму, йдеться про незаконне, фактично нелегальне переселення російських громадян Крим, про незаконне виселення частини українців, зокрема і в'язнів, з території Криму, ущемлення національних, релігійних, інших прав. Звичайно, квінтесенцією цього є кримінальний і силовий тиск на проукраїнських активістів з числа людей усіх національностей, але, напевно, найбільш сумним прикладом цих безчинств окупаційної влади є смерть, скільки їй було? 82-річної кримської татарки, яка під час чергового брутального обшуку пішла з життя. Саме це є символом того, що коїться в Криму. І, на жаль, ми не можемо в рамках національного права притягувати до відповідальності, ми обмежені в цьому щодо вищих посадових осіб Російської Федерації, тому наполегливо стукаємося в двері Міжнародного кримінального суду з тим, щоб це відбулося на їхньому правовому рівні. От, власне, 3 серії проблем, якими ми опікуємося. Суддя, який там зрадив посаді, перейшов на іншу сторону, так само, що заважає, може знати, чому прокурора може допомогти. Перше, нам потрібен встановити факт того, що, наприклад, цей поліцейський перейшов на російську юрисдикцію. Вони засекретили всі списки. На відкритих сайтах кримської поліції ви не знайдете особового складу. Звичайно, через спеціальні оперативні можливості ми це досягаємо. Питання номер 2. Як довести, що ця людина не просто працює, цього мало для кримінального переслідування в рамках міжнародного права, але сприяє окупаційній владі в порушенні прав громадян? Нам потрібні свідки. Ось чому так важлива співпраця і з Курултаєм, і з рядом інших правозахисних організацій. Ось чому пан Павліченко абсолютно справедливо говорить про необхідність посилення законодавства щодо захисту свідків. Так, це дуже важко вивести свідка на материкову Україну, взяти з нього покази, повернути назад і потім думати, що з ним станеться вдома. Ми це робимо. Але коли дійде до судів, звичайно, ми б хотіли би гарантувати певну захищеність свідків. Законодавство поки що дає нам можливість допиту таких свідків в судах до початку судового слідства під прикриттям. Ми цим користаємося. Але погодьтеся, що вивести людину з Криму як свідка порушень прав людини для допиту в українських судах є достатньо важким. Тим не менше, сотні, я хочу це підкреслити, сотні подібних справ зараз або в стадії закінчення досудового розслідування, або навіть знаходяться на розгляді в судах. Ви це маєте? Давайте разом з вами поїдемо в Крим і побачите. Це ж очевидно, це окупована територія. Українська правова система не працює на окупованих територіях. Очевидно, що пан Мамедов не може поїхати в Сімферополь. Очевидно, що його колега, керівник кримської поліції або кримського СБУ, також не може поїхати туди для затримання особи, яка оголошена нашим судом в розшук для арешту. Мені здається, це очевидним. Більше того, на відміну від того, якщо людина переховується, наприклад, я зараз умовно кажу, в Австрії, ми не можемо скористатися навіть послугами Інтерполу, бо йдеться про окуповані території. Да, звичайно, цим користуються втікачі. Да, звичайно, ми знаємо про те, що частина з них знаходиться в той чи іншому на території окупованого Криму.
інший момент на території окупованого Криму. Але, ну, погодьтеся, абсурдно було б думати, що український спецназ може висадитися в Алушті і взяти, офіційно затримати людину і потім ще доправити до України. На жаль, такої можливості не існує з ряду очевидної окупації. Да. Якщо дуже коротко, я доповню. Ви знаєте, зараз здійснюється так само взаємодія із Російською Федерацією взаємним провадженням в кримінальних справах або з питань екстрадиції, але щодо звичайних кримінальних злочинів. В даному випадку тут є подвійність стосунків, і коли йдеться ось про такі випадки, коли йдеться про злочини, які стосуються Сходу України, Криму України, то Росія не бачить тут можливості взаємодії в сфері кримінальної юстиції. Це є проблема. І як висновок, це питання до перехідного судочинства, яке має бути застосовано. Ми сьогодні зараз маємо це так само вивчити і йти в цьому напрямку, оскільки не вистачає тих інструментів, щоб розв'язати ці проблеми, про що ми сьогодні і говоримо. І, відповідно, ми повинні використовувати і національні інструменти. Я хочу сказати, що навіть Міжнародний кримінальний суд, він стосується тільки вищих посадових осіб. Це одиниці, які будуть притягнуті до відповідальності, це топи. Але всіх тих, хто вчиняв злочини на нижчому рівні, має всі ці випадки бути розслідувані національними судовими, правоохоронними органами і судовими інстанціями. І це питання, які стосуються безпосередньо того, як Україна буде входити в цей новий період. Ми назвемо це перехідним українським судочинством, яке розв'яже оці проблеми і поставить крапку примирення, оскільки ми повинні будемо жити в цих регіонах і миритися з тим, що там буде відбуватися в майбутньому, в майбутній Україні, повторюється, майбутній український Крим і український Схід. Дякую. Можливо, маленька добавка. Можливо, пам'ятаєте, під час мого призначення я наполягав на необхідності прийняття закону про заочне засудження. Насправді спеціальний порядок влади на території інших держав або тимчасово окупованих територіях. Тому щодо тих осіб, до яких ми зберемо докази і будемо знати, що вони переховуються більше, ніж півроку там, ми зможемо розпочати за окремим рішенням суду заочний порядок засудження. Приведу конкретний приклад. Ви знаєте, напевно, вже вся країна знає про такий процес по звинуваченню в державній зраді щодо екс-президента Януковича, але, скажімо, також є справа по розкраданню в особливо крупних розмірах колишнього першого заступника генпрокурора Рената Кузьміна. Ми зібрали відповідні докази, вручили в установленому порядку підозри і тепер чекаємо піврічного терміну з тим, щоб можна було клопотати суд про порядок заочного засудження. Причому байдуже, де він знаходиться, в Росії чи приїжджає в Крим. І те також правда. В такому випадку, як тільки піврічний термін, ми закінчимо слідство, піврічний термін встече, звернемося до суду і розпочнемо заочне засудження. Аналогічне рішення прийняти по Азарову, Арбузову, Ставицькому, десь близько 1,5 десятка осіб, наближених до свій час до Януковича, по різним економічним та антидержавним злочинам. Це єдиний правовий хід у ситуації тимчасової окупації. Що буде потім? Практика Європейського суду говорить, що якщо людина, яка була заочно розсуджена, потім з'являється, вона має право на новий процес. Окей, ми за. Нещодавно, вчора, здається, захист Януковича заявив про те, що Янукович особисто хоче опитувати свідків. Ми за. Ми давно пропонуємо йому приїхати в Україну і бути учасником процесу, повноцінним, не ховаючись, не жонглюючи адвокатами, а мати, і причому ми гарантуємо йому всі права, на відміну від того, що відбувалося в часи його президентства. Всі права. Але тут, в Україні. Сьогодні зранку було обшук в Одеському районі, підрозділ до прокурора. Справили до кримінального суду, два повідомлення. Як це вплине в майбутньому для України, для окупованого Криму, і як загрожує саме для Росії? Спасибо за вопрос. Я хотел бы еще немного дополнить. Мы не только занимаемся сбором доказательств для дальнейшего предоставления, это Международный уголовный суд. Мы в том числе и в рамках национального законодательства через механизм заочного обвинения
собираем доказательства причастности наших граждан, которые перешли на сторону оккупационной власти, не наших граждан, которые преследуют жителей Крыма по тем или иным причинам. Это связано политические мотивы, религиозные, иные, имущественные. То есть мы всем этим людям даем оценку в рамках национального законодательства. Хочу вас уверить в том, что каждая ситуация, каждый факт нарушения прав наших граждан нами не останется без нашего внимания. Кроме того, хочу вам сообщить о том, что свыше 100 обвинительных актов на сегодняшний день находятся в суде через механизм заочного обвинения. Это депутаты, бывшие депутаты Автономной Республики Крым. Это бывшие депутаты Севастопольского городского совета. Это бывшие наши коллеги, прокуроры, сотрудники милиции, правоохранительных органов, если говорить загалей. По каждому... Наиболее известная Поклонская, да? Поклонская генеральная, но мы тоже эпизод у нас тоже имеется по ней. В частности, по поводу запрета Меджлиса. И в скором времени мы дадим оценку ее действиям по этому факту. Поскольку мы считаем, что то, что сделала она, раз уже разговор зашел о ней, то ее действия надо им квалифицировать как-никак по-другому, как военное преступление. По-другому ей дать оценку и невозможно здесь, в рамках национального законодательства. Потому что, будучи, скажем так, на так званой должности прокурора Крыма, она совершала недопустимые нарушения прав человека. То есть на самоопределение коренного населения полуострова Крым. Спасибо. Якщо дозволите, дуже коротко скажу відповідь на ваше запитання. Зараз на сьогоднішній день відбувається за статтею 15 Римського статуту попереднє дослідження фактично щодо можливості розгляду прокурором МКС справи щодо України. І саме доказ того, що порушення були системні і масштабні, те, про що йшлося, якраз це є вагомий аргумент для того, щоб ухвалити позитивне рішення і перейти до розгляду, тобто в інший етап розгляду справи в міжнародному кримінальному суді. Відповідно, це і є завдання надати оці докази на національному рівні, що порушення мали і системний, і масштабний характер. Каких-либо подробностей по поводу обыска в доме Исмаила Усманова пока нет. Ну, известно так же, как обычно, они не оставили никаких протоколов, никаких фамилий, кто там проводил обыск, нет. Я хотел бы еще вот что сказать. Скажем, вот когда арестовали 4 совсем недавно наших соотечественников, у Чапуха Асана проводили обыск без особого присутствия, без присутствия родственников. Потом заявили, что там в ящике у него дома обнаружили 3 автомата Калашникова. Это такой абсурд. Человек, занимающий такую гражданскую позицию в своем фейсбуке, говорит там Крым, Украина, и вдруг будет держать у себя на квартире автоматы. Это вот такие манеры у них обыска. Но пока подробности, но я думаю, сегодня мы уточним, как что там происходило. Шановні колеги, якщо можна, останнє запитання, якщо воно є. Да, прошу. Роман Бахмілький, коли можна чекати перших результатів по справах МКС і розуміння мене? Та дуже питання, на якому етапі зараз позов попередній від січня місяця? Що? Насправді дуже важко відповісти на ваше запитання, коли МКС завершить перевірку наданої інформації і приступить, власне, до іншого етапу попереднього слідства. В різних випадках це буває по-різному. Я не хочу нікого розчаровувати, але загальновідомим фактом про те, що клопотання Грузії щодо військової агресії Російської Федерації на її територію МКС розпочав через 8 років різних попередніх етапів. Це при тому, що Грузія є членом МКС повноцінним. Як відомо, Україна ні. Ми тільки дали дозвіл на юрисдикцію, погодження на юрисдикцію МКС в певних питаннях, наприклад, подій на Майдані та подій під час окупації Криму і частини Донецької і Луганської області. Тим не менше, із атмосфери спілкування моєго особисто, пана Омедова, наших колег з правозахисних організацій, видно, що питання Криму надзвичайно актуальне для Міжнародного кримінального суду.
на всіх дипломатичних та правових рівнях Європейського Союзу та світового міжнародних правових організацій, яким є МКС, відчутна зацікавленість саме в тематиці в кримській щодо порушень прав людей та воєнних злочинів. Нам говорять про те, що це, по-перше, для них є дуже актуальним. У нас є дуже часті комунікації щодо тих чи інших подань. І навіть неформальне спілкування говорить про, з одного боку, про зацікавленість МКС, а з іншого боку, вони підтверджують високий рівень фактажності, підготовленості наших інформаційних яку ми маємо собі напереді. З вашого дозволу, я би якраз на цьому відповіді підвів дуже важливу риску. Прокуратура може пройти дорогу захисту прав наших громадян на тимчасово окупованих територіях виключно в співпраці з українськими та міжнародними правовими та правозахисними організаціями. Також із шановними журналістами, активістами, які сьогодні сміливо протистоять окупаційній владі. От цей союз свідків, правозахисників, міжнародних правових інституцій, української юрисдикції може дати волю Криму та тимчасово окупованим територіям Донбасу. Я впевнений, що ця дорога не найлегша, але найгарантованіша. І саме по ній ми спільно зараз йдемо, про що свідчить, напевно, спільне перебування в президії всіх 4 складових цієї роботи. Дякую всім за увагу. Дуже сподіваюся на солідарність з народом Криму, який ви можете також продемонструвати через свої репортажі. Ще раз дякую.